Нещодавно Китай заявив про грандіозний проєкт. У Піднебесній готуються запустити на орбіту штучний місяць, який замінить вуличне освітлення. В Японії вирішили не відставати і планують створити штучний метеоритний дощ. Супутники на орбіті викидатимуть металеві кулі, що згоратимуть в атмосфері і лишатимуть по собі кольоровий слід. Перший зорепад обіцяють влаштувати наступного року над Хіросімою, на 75-ту річницю атомних бомбардувань. З часом такий дощ можна буде замовити за кілька мільйонів доларів. Дива створюють люди.